На старт! Увага! Поїхали! Снимай трусы! Давай, дружба! Скоріше. Хлопці, доганяйте. Докупи. О. Все нормально, хлопці, все чесно. Оп. Команди назад, команди назад. Так, хлопців, скільки шариків? Два у хлопців. Дівчат, скільки? Теж два. Два на два. І так, хто буде скоріше? Давай, давай, давай. Давай, давай, лялі, скоріше, трушкися трошки. Ну, шарик тіше. Давай. Все, ти можеш, можеш, можеш. Далі наступна. А нічого не страшно, то не біда. І так, хлопці, трошки піддайтеся, ну. Хто був перший? Дівчата? Ні. Дівчата, одна дівчина один шарик не тріснула, вона не змогла. Дівчата, ви, на жаль, на жаль. Ви ще зможете відігратися, ми вам ще дамо один шанс, добре? Ще буде один, одна ігра, ви можете відігратися. Так що перемагають хлопці, могли б і піддатися трохи, а, джентльмени.